Астрід Ліндгрен Расмус Волоцюга. ЧАСТИНА шоста. Розділ одинадцятий. Він знов був у притулку. Зараз прийде пана Шуліка і загадає йому нарвати кропиви, бо його збудило куряче сокуріння, знайоме, безглузде сокуріння дурних курок, на яких він так лютував. Расмус обережно розплющив очі. Атож, біля нього щось дзьобали дві старі курки, але не білі вестергайські легорни, а якісь дрібні строкаті, і лежав він на підлозі в незнайомій кімнаті. В ній була відкрита піч, а перед піччю сидів Оскар і пив каву разом із маленькою сивою бабусею в смугастому фартусі. Вони наливали кави в блюдця, дмухали на неї, пили і балакали. Так, шкода мені тебе, вічно ти волочишся дорогами, лагідно мовила стара, і однаково не попадеш до раю. Е, ви, манюня, Саро, все, плутаєте, відповів Оскар. Думаєте, що самі попадете до раю, тому що вічно сидите вдома і тримаєтесь за свою піч? Вам також може не пощастити. Стара засунула шматочок цукру в беззубий рот і розважливо кивнула головою. Побачиш, мовила вона. Побачиш, як воно буде. Расмус ворухнувся, хотів, щоб Оскар помітив, що він прокинувся. Проте перша помітила його стара жінка. Може, й ти хочеш чашку кави? спитала вона, глянувши на нього добрими щирими очима. «М -м чашку кави і шматок хліба. Тобі треба ще не один буханець з'їсти, поки ти виростеш. Оскар засміявся. Скажу вам, Манюня Саро, що він молодець, що правда, то правда, але трохи хліба йому не завадить. Ізненацька Расмус усе згадав згадав, як добре він тримався цілу довгу ніч. У нього й досі через це все боліло, але він не міг згадати, як опинився в кімнаті Манюню і Сари, йому тільки невиразно мріялося, що Оскар ніс його на руках і що над ним літали й кричали чайки. Він озирнувся по кімнаті, по якій походжали кури так, наче мали її за своє житло то була вбога, забита мотлухом, брудна кімната, але як приємно було в ній лежати. Бо на жару стояв триногий кавник, а біля нього сидів оскар і спокійно сміявся. Манюня сара подала Расмусові каву в блакитному кухлику без вушка. Потім узяла ножа і відрізала велику скипку житнього хліба. Масла дістанеш іншим разом, бо в мене його немає. Расмус узяв скипку. Хліб був гливкий із темним закальцем. Але Расмусові подобався й такий хліб, аби був. Він умучав його в каву і їв з великим смаком. Манюня Сара добра до волоцюг, сказав Оскар, а тому, напевне, попаде до раю. Стара кивнула головою. Хоч тепер головне ленсман, повів далі Оскар. Добре було б, якби ви якнайшвидше пішли до нього з листом. Манюня Сара заклопотано почухала потилицю. Її голова скидалася на моташку білої вовни. Але розмовляти з ним я не буду, боязко мовила і вона. І словом не озвуся, тільки віддам листа і піду. А то він почне вимагати, щоб я перебиралася до притулку для старих. Оскар заспокійливо поплескав її по плечі. Не озивайтеся й словом, тільки віддайте листа, та й годі. Принаймні буде якась надія. Та Манюню Сару його слова, здавалося, не заспокоїли. Вона була, мов дитина, що боялася якоїсь невідомої небезпеки. Мені не хочеться йти, але піду, бо треба бути доброю до бідних, каже священник. А ти бідний. Оскар засміявся, йому, вочевидь, сподобалося, що він бідний. «Ох, ох, ох, Манюня Саро. До мене треба бути доброю. Бо я бідний, як церковна миша. Манюня Сара заклопотано похитала головою. Мені спершу треба нагодувати курей, мовила вона. Ох, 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 будьте добрі до курей, сказав Оскар. Стара покликала своїх строкатих курей і зникла з ними за дверима. Оскар глянув на Расмуса, що сидів долі на своїй убогій постелі, і допивав каву. Тобі подають каву в ліжко, наче великому панові, сказав Оскар. А зараз ти побачиш, що я зробив, поки ти давав хропака. Я написав Ленцманові цілий роман. Він витяг з кишені камізельки списаний аркуш паперу, що коштував йому мозольної праці, і подав Расмусові. Я маю прочитати його? спитав хлопець. Так, будь ласка відповів Оскар. Расмус узяв папір і почав читати. Оскар справді писав не дуже гарно, трішечки гірше за нього самого. Я нічого не зробив. Я не винний, як наречена. Ні, я не зробив того, що думає Ленцман, той справунок у Санде залагодили два дженджики, які там були, а збуться вони Лів і Ліандер. Вони зупинилися в заїзді, якщо не втекли. І в старої герберджихи теж були вони, хоч служниця бреше на мене, а я не робив нічого, я невинний, як наречена. Але це я стояв на дворі, співав своя криничка в кожнім лісі. Запитайте пані Гетберг, коли вона жива, але вона не жива, бо якби була жива, то її відправила б на той світ Анна стіна. Тож думаю, що вона не жива. Бо ті люди не мають серця в грудях, але на мисто я забрав, і гроші теж такої купи грошей я ще ніколи не бачив. Прочитайте тепер папірець, що я додаю, де я сховав їх і заберіть їх звідти, а то вони пропадуть. З листом прийде манюня Сара, я боюся сам, бо ніхто не вірить в Волоцюзі, а я йду далі в мандри, бо я вільний, бо я невинний, як наречена, бо нічого не зробив. Вітання від райського оскара, не залишайте Анну стіну саму з пані Гетберг. Расмус горнув папір і віддав назад Оскарові. А де ви сховали гроші? спитав він. В утаємному місці, відповів той. Але не питай мене де. Ти молодець, проте я не хочу вплутувати тебе в це діло більше, ніж треба. Іншим разом дізнаєшся. А Ленсманові я на цьому папірці, що додаю до листа, написав, де. «Усе іншим разом і дізнаюся, де гроші і дістану масла до хліба, подумав Расмус. Вони розташувалися на узбіччі пагорка за хатиною манюньої Сари. Оскар не хотів вирушати в дорогу, не переконавшись, що Ленсман справді отримав листа. Та манюня Сара барилась. Її не було вже чотири години, і Оскар почав непокоїтися. От бісова яга, нікуди із неї листоноша, лаявся він. Ніколи не знаєш, що їй може стрілити в голову. Але Расмусові було приємно відпочивати на пагорку. Він ще трохи поспав, і вони ще трохи попоїли. Сонце пригрівало, пахло живицею сосен, що захищали хатину і Сари від лютих вітрів. А білий кіт старої підійшов і почав ласкаво тертися об нього. Ні, Расмусові тут було гарно лежати. Побачивши кота, він пригадав свій сон. Йому снилося, що в нього є кошеня, хоч те кошеня було чорне, таке самісіньке, як у пані Гетберг. Ціле своє життя Расмус мріяв мати якусь тваринку, і гунар також мріяв. Вони часто говорили про це. Але в притулку жодна дитина не мала ніякої тварини, хіба що воші в голові, казав Гонар. Зрештою, і вошей не можна було мати, бо тоді на тебе налітала панна шуліка з густим гребінцем. Але тепер, на пагорку за хатиною Манюні і сари йому приснилося чорне кошеня, і то було його власне кошеня. Расмус годував його, давав йому бульбу з уселецем. І добре, що те кошеня у вісні їло, бульбу з оселедцем. Згадуючи про нього, Расмус стиха сміявся. Чого ти зуби продаєш? спитав Оскар. Я оце заснув за дня і мені снилось кошеня, жваво відповів Расмус. Я оце заснув за дня і мені снилось кошеня, проказав за ним Оскар. Виходить, Рима. Я так і думав, що ти лежиш і складаєш вірші. А знаєте, що моє кошеня їло? спитав Расмус. М -м, мабуть, мишей, мовив Оскар. Ні, воно їло бульбу з оселедцем. Ох, яке воно було гарне. Коти не їдять бульби з оселедцем, заперечив Оскар. А моє кошеня їло. І якусь хвилину вони лежали мовчки, дивлячись на верхівки сосен над собою. Расмус тримав на руках кота Манюню і сари. Вітання від райського Оскара. Не лишайте анну стіну саму з пані Гетберг, замогикав Оскар. «І кошеняте їло бульбу з оселецем!» – підхопив Расмус і весело пирхнув. Оскар трохи подумав і заспівав. Бо хоч вір, хоч не вір, кошеня такий звір, що їсть саме бульбу. З оселедцем, підхопив Расмус. Оскаре, це вже майже пісня. Так, це пісня, мовив Оскар і витяг гармонію. Він задумливо почав награвати мелодію, яку щойно мугикав. І чекаючи на Манюню сару, вони ще раз заграли і заспівали свою пісню про кошеня. Я оце заснув за дня, і мені снилось кошеня, і кошенята їло бульбу з оселедцем, бо, хоч вір, хоч не вір, кошеня такий звір, що їсть саме бульбу з оселедцем. Подумати тільки так легко скласти пісню. Расмус вирішив наскладати їх багато. Про котів, про собак, а може, й про ягнят. Звичайно, його пісні не будуть такі гарні, як твою дитину я убила, або ох, яке страхіття сталося». Не конче, щоб у них лилася кров. Після моторошної ночі з лівом і ліандером Расмусові не хотілося ніяких страхіть. Нарешті з'явилася манюня Сара, на вигляд, вона була дуже задоволена. Ленсмана немає вдома, мовила вона, лагідно всміхаючись беззубим ротом. Пішов брати людей до в'язниці. Це не так швидко робиться, я не могла чекати. Але ж, думаю, листа ви залишили? занепокоєно спитав Оскар. Котромусь із поліцаїв. Манюня Сара винувато похитала головою, схожою на мотажку вовни. А ми так довго сидимо тут і чекаємо. Сказав Оскар, то що ж ви робили весь цей час? Та я поспішала, тільки зайшла до фії Карл і випити кави, спробувала виправдатись манюня Сара. На чотири години? «Хм, нам треба було багато про що поговорити. з гідністю відповіла стара. Вона не хотіла слухати ніяких докорів. Давайте листа, сказав Оскар. Расмус помітив, що він був трохи сердитий на манюню Сару. На обличчі в старої знов з'явився винуватий вираз. А, листа я забула у Фії Карл Ісак, відповіла вона. А хіба в ньому було щось важливе? Вона, як стояла в картатій хустині в смугастому фартусі, так і взялася нишпорити в кущах винограду і щось общипувати в них, удаючи, що дуже заклопотана і немає часу думати про листа. Оскар зітхнув. Ні, манюня Саро, в ньому не було нічого важливого. Ви таки напевне попадете до раю. Добре так, як є, сказав той, у кого загорівся чуб. А я ж писав того листа кров'ю свого серця, мовив Оскар Расмусові дорогою, коли вони йшли до фії Карл і Сак, щоб забрати забути там повідомлення. Я не здатен створити ще один роман того самого дня, хоч би Фія нікуди не діла того листа. Але вони так і не дійшли до Фії Карл і Сак, дарма, що були вже зовсім близько від її хатини край дороги, навіть бачили її, бо зненацька перед ними, ніби з під землі, виросли два поліцаї, ті самі, що забирали їх раніше. Ті самі невблаганні поліцаї. Оскар розгнівався, таким сердитим Расмус його ще не бачив, і не дивно. Адже поліцаї повелися з ним так, наче певні були, що він найгірший шахрай на світі, а не мирний невинний волоцюга. Забери в нього пістолет, сказав один. Вони кинулися до Оскара і почали обмацувати його, шукаючи зброї. Я не маю пістолета. крикнув Оскар. І ніколи не мав, навіть іграшкового, коли був малий, хоч я плакав і канючив його в матері. Поліцаї завели Оскара до Ленсманового кабінету, і там один із них сів писати протокол. Другий стояв, не спускаючи з Оскара ока, наче боявся, що той утече. На Расмуса він не звертав уваги, та цього й не треба було, бо Расмус і так тримався біля самого Оскара. Яке ж у них собаче життя? Ні хвилини спокою. Весь час бійся то грабіжників, то ленцмана, то поліцаїв. Проте Оскар не боявся, він лютував. Я хочу поговорити з Ленсманом, крикнув він і стукнув кулаком по бар'єру перед тим поліцаєм, що сидів і писав. Ленцман на бенкеті, на службі він буде аж завтра вранці, сказав той поліцей, що старіх його. На бенкеті. крикнув Оскар. А я мушу стовбичити тут, невинний, як наречена. Ми вже чули це, сказав той, що писав. Він, видно, звався Бергквіст. принаймні так його називав другий поліцай. Ти так брешеш, що й сам віриш у свої слова, повів далі Бергквіст. але цього разу ти не відкрутишся. І добре, що не відкрутишся, бо такі, як ти, не повинні ходити на волі. Оскар аж застогнав з люті. Він обернувся до поліцая, що старіх його, і спитав, показуючи пальцем на Берквіста Можна мені назвати його дурним, чи за це мене оштрафують?» «А тож, пару десяток заплатиш, відповів поліцай. Угамуйся нарешті, щоб ми почули твоє прізвище і щоб Берквіст міг записати його. Я Оскар, а тебе як звати? Мене звати Андерсон, але це до справи не стосується. Оскар. А прізвище як, це до справи не стосується. Зви мене Оскаром. За це не платять штрафу. Андерсон пирхнув. Він, певне, був добродушніший за того, що писав, а Бергквіст сердито глянув на Оскара і сказав: твій тон не пасує до цього місця, будь такий ласкавий, зміни його. Будь такий ласкавий і телеп дурного по колінах, щоб присів, сказав Оскар, тоді знов спитав Андерсона. Справді, не можна назвати Берквіста дурним. Справді за це можуть оштрафувати. Ну, а коли я зустріну репаного дурня і назву його Берквістом, то за це ж мене не ув'язнять. Від цієї думки Оскар гучно зареготав, потім перехилився через бар'єр, пильно подивився Берквістові у вічі і сказав з притиском: «Бергквіст! заплішений Бергквіст! Ось ти хто. Той почервонів і обернувся до Андерсона. Замкни його до в'язниці, щоб Ленсман завтра дав йому урок пристойної поведінки. Андерсон глянув на Расмуса. А з ним що зробити? І берхвіст відповів щось жахливе. Він утік із вестергайського притулку. Нам треба відвести його туди. Перед Расмусом розчахнулася прірва, і все горе, всі біди світу наринули на нього, мов потужна чорна хвиля. Його повернуть до притулку, а це майже те саме, що для нього скінчилося життя. Так, скінчилося життя. Оскара він утратив, оскара посадять до в'язниці, а самого його запроторять до притулку, де він не хоче жити, він не хоче там бути. Кожна частка його єства бунтувалася проти повернення туди. Якусь мить Расмус стояв і перелякано дивився на Берквіста витріщеними очима. Ні. Звідти дарма було сподіватися милосердя, і він у розпачі почав шукати допомоги з іншого боку, адже десь мав бути вихід. Крізь відчинене вікно на підлогу падала смуга сонячного приміння, мов широка золота стрічка, і освітлювала понурий ленцманів кабінет. Це й була золотава стежка на волю. Недовго, думаючи, Расмус безтямно скочив у вікно, мов та тваринка, якій загрожувала пастка. Він чув, як позаду щось кричало йому, але не зупинився послухати, що саме. Він мчав, як вітер, порожньою вулицею. Вчора вранці він їхав нею на підводі з молоком, але тепер не пам'ятав цього. В голові в нього не було жодної розважної думки. Він просто біг вулицею в напрямку молочарні, мов наляканий кролик, лопотів босими ногами по теплому камінню бруківки. Не озираючись ні праворуч, ні ліворуч, мчав на осліп, не знаючи, куди біжить. Вулиця була порожня, але біля самої молочарні збічної вулички раптом вигулькнуло двоє чоловіків. Расмус помітив їх аж тоді, коли порівнявся з ними. Він мало не нагнався головою одному просто в живіт. Той чоловік міцно схопив його за плечі і зупинив. Обережно на поворотах, сказав Лів, я з тобою залюбки побалакаю. Розділ дванадцятий. Так, ми тепер справді трохи побалакаємо, сказав Лів, швидко затягаючи Расмуса за високий паркан, що оточував молочарню. У цій порі там не було жодної душі. Расмус став безпорадною здобичю грабіжників. Лів добряче труснув його. Ану, кажи швидко, де твій товариш, ото волоцюга. Бо як не скажеш, буде тобі край. Оскара забрала поліція, стомлено відповів Расмус. Він уже не мав сили боятися, а вбити його грабіжники навряд чи зможуть. Лів і Ліандер перезирнулися в німому переляці вони, напевне, боялися дужче, ніж Расмус. Он як, його ув'язнили, сказав Ліандер. І ти знаєш Гільдінгу, кого він звинувачуватиме? Нам треба якнайшвидше вшиватися звідси. Лів тримав Расмуса залізною рукою. Ану, признавайся, він мав при собі гроші, коли його спіймали. Расмус не знав, як йому краще відповісти на це запитання, тому мовчав, проте Лів так ним труснув, наче думав, що відповідь застрягла у Расмуса в горлі. І її треба добути звідти силою. Що він зробив з грошима? Він їх сховав, відповів Расмус, у потаємному місці, і я не знаю, де те місце. Гільдінгу, треба квапитись, знервовано мовив Ліандр. Цить, відповів Лів. Ясно, що той тип намагатиметься скинути з себе вину на нас. Та коли ми втечемо. Це буде те саме, що визнати її перед Ленсманом. Ні, нам тепер треба бути незворушнішими, ніж будь-коли досі. Він обернувся до Расмуса. Ти був при тому, як Ленцман допитував Оскара. Расмус похитав головою. Ленцман і не бачив Оскара, бо він на бенкеті цілий день. Лівс свиснув і на мить майже повеселішав. Ну, звичайно, він на бенкеті з нагоди п'ятдесятиріччя пані Руси, хвалити Бога, він пробуде там цілий вечір і хвалити Бога не матиме часу на допит. Може, допиту взагалі не буде, може, завтра вже буде запізно його провадити. Він нахилився до Ліандера і щось зашепотів йому на вухо. Расмус не чув, що саме. Вони довго пошепки радилися через його голову, а потім Лів звернувся до нього. Слухай, хлопче, а що ти скажеш, як ми повернемо тобі Оскара з в'язниці? Расмус вражено витріщив на нього очі. Він усім серцем бажав, щоб Оскар вийшов із в'язниці, але не міг збагнути, чого це Лів і Ліандр захотіли допомогти йому. Може, в них справді є щось добре, може, вони жаліють Расмуса, що він такий самітний. А тепер він подумав і про це. Подумав, який він страшенно самітний без Оскара. На очі йому набігли сльози, і він тихо сказав, які ви добрі, що хочете випустити Оскара. Лів міцно схопив його за потилицю. Атож, ми добрі, а тепер наш шурош вуха. Щоб добре чув і запам'ятав мої слова, бо ти маєш передати їх Оскарові. Расмус злякано глянув на нього. Не можу, бо мене також спіймають і повернуть до сирітського притулку. Зробиш те, що ми скажемо, нетерпляче мовив. Коли смеркне, ти підкрадешся до Оскара. В'язниця міститься в окремому будиночку на Ленсмоновому подвір'ї. А якщо там вартує поліцай? спитав Расмус. Не вартує. Коли вже вони його замкнули, то залишили самого, а ти поговориш із ним через загратоване віконце в задній стіні будиночка. Расмус кивнув головою. Доручення було не таке страшне, як він думав, а для Оскара він погодився піти і на більшу небезпеку. І скажеш йому, що ми прийдемо вночі і випустимо його. Але з однією умовою втямив. А тепер слухай, з якою, повів далі Лів. Він повинен повернути нам гроші. Втямив. Найближчим часом нам треба провітритись, а на це потрібні кошти. Отож ми й хочемо, щоб він повернув їх нам. А як Оскар не погодиться на таке? боязко спитав Расмус. Йому залишиться на место», – відповів Лів. Це непогана умова, йому нема чого нарікати. Видно було, що ці люди не знали Оскара, вони думали, що справжню божу зозулю можна підкупити намистом, їм, бач, здавалося, що він загарбав гроші і намисто для себе. Ні, вони зовсім не знали Оскара. А як він усе таки не захоче? спитав Расмус, лів розсердився. Він, звичайно, наївний чоловік. Але ж не такий уже дурний. Спитай його, чи йому краще руками сидіти у в'язниці. А таке буде, бо заарештували за всі ці справи його, а не нас. Нагадаю про це Оскарові мені не треба переконувати Ленсмана. Зрештою, ми не питатимемо Оскара, хоче він чи ні пристати на нашу пропозицію. Один пістолет ви, звичайно, поцупили в нас, але другий у мене є. Тож передай Оскарові, що вночі я буду озброєний. Расмусові дали й інші вказівки він мав ховатися до вечора за купою дров на подвір'ї молочарні і ні в якому разі не з'являтися в містечку, щоб його часом не спіймали. І ніколи нікому не показувати, що він знає ліва і Ліандера. Оскар також повинен ніколи нікому не показувати цього. Ти підеш до нього, тільки но смеркне. Наказав Расмусові Лів, а як побалакаєш із ним, відразу повертайся сюди і чекай на нас. Ми прийдемо і заберемо тебе звідси годині о десятій. Але я голодний, мовив Расмус. Він засунув руку до кишені штанів і витяг два п'ятаки, які дав йому Оскар. Можна мені піти і купити на них булочок? Тут ти нічого не купиш, сказав Лів. Давай гроші. Він згріб хлопцеві п'ятаки і пішов разом з ліандером. Расмус лишився сидіти за купою дров, немов закам'янілий. Які це страшні бандити! Грабують і грабують, і грабунки їхні дедалі тяжчі. пограбувати гроші в санде підлий вчинок, украсти в пані Гетберг намисто ще підліший, але забрати в нього п'ятаки. Найбільша з усіх підлот. проте Расмус дарма підозрював ліва. Через п'ять хвилин той повернувся, кинув хлопцеві торбинку і сказав «Іш, і сиди маком за купою дров, нікуди не потикай носа звідси, поки не настане пора. І Лів пішов. Расмус довго дивився йому вслід, вражений його поведінкою. То цей шахрай женеться за ним, наче за диким звіром. То приносить йому булочок. Він квапливо відкрив торбинку і зазирнув у неї і ще дужче вразився. Там було п'ять булочок із цинамоном. Вони коштували кожна по два ере, тобто всі разом десять ере. Але в торбинці були ще солодкі сухарики і пахучі тістечка. Отже Лів купив їх уже за свої гроші. На мить у Расмусовому серці навіть ворухнулося тепле почуття доліва, принаймні йому не доведеться помирати з голоду в цій в'язниці. Бо тісний закуток між парканом і купою дров справді скидався на в'язницю довгий вузький в'язничний прохід, хоч і відкритий з обох боків, а однаково поганий. В'язниця має бути добре загороджена, щоб в'язні не могли втекти. І коли він вже однаково мусить сидіти у в'язниці, то треба зробити її такою, як слід. Расмус заходився витягати скупи Поліна і затуляти ними виходи. Він уявляв себе замкненим у ельф зборській фортеці, так самісінько, як той чоловік із Оскарової пісні. Нещасний в'язень, полонений птах, сиджу у клітці, спійманий в лісах. Тихенько замогикав Расмус, хоч виявилося, що сидіти у в'язниці не так страшно, як люди уявляють собі, йому навіть подобалося тут. У паркані була дірка від сучка, і він дивився крізь неї у світ, чи там не пливе уквічена гондола, але бачив тільки голе каміння бруківки. Потім він почав обстежувати купу дров і раптом почув звуки, від яких у нього потеплішало на серці. Скупи долинув тихесенький писк, і коли Расмус приглянувся уважніше, то помітив пташине гніздечко, спритно помощене між полінами. Ой-ой! – -ой", прошепотів Расмус. Ой-ой! У гніздечку було троє пташенят, троє чудових пухнастих живих грудочок, що тихенько попискували, і хлопець зачаровано втупив у них очі. Він довго, дуже довго стояв непорушно, дивився на пташенят і був найщасливішим з усіх в'язнів. Та поволі Расмус отямився і згадав, що він голодний. Він сів на землю неподалік від гнізда і відкрив свою турбинку. І Якби ще було якесь питво, бо йому дошкуляв не тільки голод, а й спрага. Безперечно, були люди, що співчували становище в'язнів. Бо на стовпі брами біля в'їзду до молочарні, Расмус побачив глечик із молоком. Якась неуважна служниця приходила купити молока і забула його там. Расмус трохи постояв, радячись сам із собою, яку треба відчувати спрагу, щоб мати право надпити чужого молока. Такого теплого літнього дня воно просто скисне. Навряд чи господар молочарні був би проти, щоб Расмус урятував трохи молока, поки воно не скисло. Булочки з цинамоном і молоко були добрі, сухарики з молоком теж не згірші, і запашні тістечка з молоком так само. Расмус провів чудові хвилини у своїй самотині за купою дров. Він наливав молока в накривку глечика і вмочав у неї булочку, або підносив її до рота і пив молоко. Расмус надпив молока не більше, ніж йому треба було, аби лише стало до булочок, але й так його мучило сумління, коли він пив молоко. Та водночас у нього мріла невиразна думка, що оскільки його силоміць загнали сюди два небезпечні злочинці, то люди начебто повинні були на цей час хоч сяк так підтримувати його молоком. Пташенят він також погодував розмоклими в молоці крихтами булки. Він настромляв мокру крихту на шпичку і подавав пташенятам у дзьоб. Вони ковтали ті крихти, і в Расмуса аж серце мліло з утіхи. Пташенята були дуже милі, сам він був в'язнем, що марнів за ґратами в'язниці, а пташки були його єдиними друзями. Весь світ давно забув про нього, кинув його в біді. Але пташки підбадьорювали його своїм щебетом, були йому вірні вони поділятимуть його неволю до смерті. Подумавши про це, Расмус тихенько заплакав, бо вже був не в'язним, а просто хлопчиком. Тоді заплакав ще дужче від туги за Оскаром. А коли він згодом опинився під в'язницею і крізь загратоване віконце почув такий знайомий Оскарів голос, то вже нестримно заридав і прошепотів. Оскаре, нехай вони нас урятують, бо я більше не маю з ким бути. ох «Ох-ох-ох, Ти ж розумієш, що я не можу злегатися зі злодіями, стурбовано мовив Оскар. Ну як ти не розумієш цього, синку? Расмус захлипав, ковтаючи сльози. Розумію, але ми потім могли би вирушити в дорогу, і я більше не маю з ким бути, оскаре. Так, не маєш. Погодився Оскар, але той негідник Ленсман подався на бенкет. Але стривай, я зараз до нього доберуся, якщо навіть доведеться перекинути догори дном цю клітку. Він заревів, мов дикий звір: Ходіть сюди, берг квістий й дурні, всі до одного, якщо ви мене чуєте. Ходіть сюди, поки я не перекинув цієї клітки. Я хочу поговорити з Ленсманом. Коли Оскар почав шаленіти, Расмус відбіг з переляку від стіни й озирнувся. Де б сховатися? Між в'язницею і Ленсмановим садком пролягала висохла канавка, через яку був покладений місток, щоб Ленцман міг ходити навпростець із жовтого будинку до контори. Расмус заліз під місток. Звідти йому було чути, як Оскар кричав у в'язниці Покличте Ленсмана! Чуєте, що я кажу? Чуєте мене глухі тетері. Я хочу скласти свідчення. Покличте Ленцмана негайно. У жовтому Ленцмановому будинку було темно, і в його конторі також. Може, Бергквіст і Андерсон теж пішли на бенкет. Принаймні жоден із них не з'явився, хоч скільки оскар їх гукав. Нарешті він крикнув То нарікайте на себе, якщо я цієї ночі втечу. Почувши його слова, Расмус вискочив з підмістка. Все таки Оскар надумав тікати О, як добре. Расмусові було байдуже, що станеться з грошима і намистом, аби тільки вони з Оскаром знов могли податися в мандри. І через дві години вони справді знов подалися в мандри, але за ними, мов дві темні тіні, йшли лів з Ліандером, і лів тримав у руці пістолета. Лів правду казав, що Ліандр був мастак відмикати замки. Він не згаяв і п'ятнадцяти хвилин, поки випускав Оскара. В той час Лів стояв на чатах. Расмус також стояв на чатах. Тверда лівова рука міцно тримала його за карк, і не нагодилося ані поліцая, ані ленсмана. Так, нехай нарікають на себе, ще раз сказав Оскар, коли вони обережно вийшли на вулицю. У містечку всі спокійно спали, ніби на світі не було ніяких негідників, тільки в заїзді стояв гамір і грала гармонія. Вони рушили тихою вуличкою до рогатки, а поминувши її, подалися просто до хатини манюньої Сари. Де ви сховали гроші? Оскаре? пошепки спитав Расмус. Зараз побачиш, понуро відповів той. Ось вони й прийшли. Хатину маленької Сари, повиту диким виноградом і оточену старими яблунями, огортав сіроватий присмерк літньої ночі. Звичайно, стара також спокійно спала, не здогадуючись про дивний гурт людей, що закрався в її браму, а далі, повз хатину, рушив схилом до лісу. Недалеко від узлісся здіймалася величезна купа каміння. Ніхто не знав, звідки вона там узялася. Якщо вона походила з давніх часів, то принаймні не скидалася на якісь руїни, просто купа каміння, та й годі. Біля того каміння Оскар зупинився. Він обернувся і люто глянув на ліва і Ліандера Ага, ви таки є, панове екскурсанти. а я боявся, що йдучи на цю недільну прогулянку, десь згубив вас дорогою. Хай тебе це не тривожить, відповів лів. Нас не так легко згубити. У руці він тримав наладований пістолет. Глянувши на нього, Оскар скривився. Думаю, ти не збираєшся стріляти з цієї пуковки, сказав він. Мені дуже не подобається, коли вона тріскотить. Не збираюся, якщо ти відкопаєш гроші і віддаси їх, спокійно відповів Лів. Ох, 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 Щось не можу пригадати, де саме я їх сховав, сказав Оскар. Він сунув на лобка кашкета і почухав потилицю. Десь тут, додав він по хвилі, показуючи рукою на купу каміння. Ми не маємо наміру гратися в шукачів скарбів, якщо ти на це сподівався, сказав Лів. Швидше відкопуй, невже ти своєю баранячою головою не можеш утямити, що ми поспішаємо, додав Ліандер. Він так нервувався, що аж тремтів. Небо над верхівками дерев почало ясніти, і в блідому світанку стало видно, яке в Ліандера спустошене марне обличчя. Він жадібно курив сигарету і не міг устояти на одному місці. Ну, копатимеш ти чи ні? просичав він. Оскар зітхнув і благально обернувся до Расмуса. Хай ленсман нарікає на себе, мовив він. Ти можеш посвідчити, що я зробив усе можливе. Можу, сказав Расмус. Йому було страшенно шкода оскара. Дуже погано, що грабіжники заберуть гроші. Єдина втіха, що оскарові лишиться на мисто і що вони зможуть помандрувати далі, коли всі ці страхіття скінчаться. І часом би пані Гетберг не одужала, то принаймні її дочка в Америці дістане на мисто своєї матері. Це також його втішало. Оскар поліз на купу каміння. Лів і Ліандр не відступали від нього. Як шакали, подумав Расмус. У них аж очі горять із жадоби. Він також побрався за ними і, тремтячи з холоду, сів на камінь якнайближче до оскара. Він дивився, що робить його товариш. Ось тут, мовив Оскар і почав розбирати каміння. Він шпурляв його на всі боки, воно котилося вниз, і гуркіт його звучав якось моторошно. Серед лісової тиші. Лів з Ліандером стояли біля самого Оскара і, витріщивши очі, тремтячи з напруження, стежили за кожним його рухом. Ось під камінням з'явився знайомий пакунок у цираті. Лів і Ліандер одночасно накинулися на нього. «На ти, ваші гріховні гроші, зневажливо сказав Оскар. Порахуй. крикнув Ліандер. Він міг багато поцупити. «Ох, ти гнидо! сказав Оскар і плюнув. Лів передав пістолет Ліандерові і почав рахувати гроші. Він сидів на камінні і без кінця рахував банкноти по сотні, по тисячі, аж у Расмуса запаморочилося в голові. Намисто також було там, разом з грошима, і Лів сховав його до кишені. Слухай ну, — сказав Оскар, не обтяжуй себе намистом, я ним сам заопікуюся. Була така думка, відповів Лів. Але тепер я її змінив. Я вважаю, що ніякого намиста ти не дістанеш. Почувши це, Ліандер раптом закричав, як навіжений. «Вітаю йому намисто. Як ти не розумієш, що це єдиний спосіб заткнути йому пельку, зробити його нашим спільником? Вітаю йому намисто. Спільником? Отуди, к бісу, сказав Оскар. Щоб я став спільником злодіїв і бандитів? Ні за що!» А намисто я хочу забрати для того, щоб віддати його пані Гетберг. Можете ви втямити це своїми злодійськими головами. Лів і Ліандр перезирнулися, і на купі каміння запала зловісна тиша. Чуєш, що він каже, мовив Лів. Йому не заткнеш пельки тим, що зробиш його своїм спільником. Будьте певні, що ні, відповів Оскар. Я не буду спільником злодіїв, скільки живу на світі. Скільки живеш на світі, проказав за оскаром Ліандер і так подивився на нього, що Расмус затремтів ще дужче. Не так довго ти живеш на ньому, але є кращий спосіб заткнути тобі пельку, втямив. Він звів пістолета. Не стріляй. крикнув Лів. Ти що, божевільний Ліандере? Я буду божевільний, коли цього не зроблю, відповів Ліандер. Тут є два зайві свідки, і я хочу зробити так, щоб вони тут і залишилися. Він ще раз звів пістолета, та раптом знов почувся крик Не стріляйте. То Расмус кинувся до Оскара, обняв його за ноги і відчайдушно закричав: Не стріляйте, не стріляйте! Але постріл пролунав, тільки не з того пістолета, що грізно цілився в Оскара, вистрілила інша зброя. І куля вибила в Ліандера з руки пістолета з такою шаленою силою, що він перелетів через купу каміння і впав аж унизу. Оскаре, ви мертві. нестямно закричав Расмус. Ні, не мертвий, відповів Оскар. Він дивився в ліс. Той, хто стріляв, мав бути десь за тими товстими деревами. Лів і Ліандр побіліли і теж дивилися в ліс. І вони побіліли ще дужче, коли побачили озброєних поліцаїв, що раптом вигулькнули з за ялин. Перестрибуючи через каміння і тримаючи пістолети на поготові, вони невблаганно наближалися до невеличкого гурту людей на кам'яному пагорбі. Я протестую. гукнув Лів, коли навколо його зап'ястків замкнулися кайдани. І я протестую. Це он той волоцюга винен!» Візьміть у кайдани його. Будь ласка, гляньте на цей пакунок у цираті це він заховав його під камінням. Можете далі не пояснювати, сказав Ленцман, що раптом теж з'явився на купі каміння, і зміряв ліва і Ліандера гострим поглядом. Оскар розпачливо схопив його за плече і сказав Ленсмане, я не винний, як наречена. Той кивнув головою. Так, оскаре. Я ось уже півгодини стою за Ялиною і тепер знаю, що ви не винні як наречена. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!